Близько сотні людей зібрались на острові Хортиця, аби прибрати сміття. Серед них жителька Запоріжжя Ксенія Константінова. Жінка каже, прийшла сюди разом з дітьми. Тут дітей треба привчати, щоб вони розуміли, що таке, за що ми повинні боротися, взагалі, що ми повинні захищати, бо це наша історія, це наша святиня. Що тут не тільки козаки відбивали, і нам треба відбивати від тих людей, котрі цього не розуміють. Бо ми в цьому Запоріжжі живемо, ми дишимо цим. До прибрання долучилась і Вероніка Карпова. Розповідає, в такому заході участь бере вдруге. Я вважаю, що це дуже круто. По-перше, ми допомагаємо природі хоч трошки. А по-друге, це ще така розгрузка для мозку, тому що, це як медитація. Прибираємо все зайве життя. Що найбільше знаходите? Найбільше пляшки, якісь шприці. Організувала прибирання одна з благодійних організацій. На місці учасникам надавали рукавички, мішки для сміття та воду. Прибирали містяни на території заплави острова Хортиця, розповів виконувач обов'язків завідувача сектору охорони природи Національного заповідника Михайло Муленко. Чоловік каже, це сміття сюди принесло з Дніпра під час водопілля, яке було торік. Утворився дуже щільний шар, здебільшого ПЕТ-тари. Тобто бутилочка до бутилочки, і землю просто не було видно. На цій локації вже проходить третя акція з прибирання сміття, саме ПЕТ-тари. Зібране сміття відвезуть на переробку, а кришечки від пляшок передадуть в майстерню 3D-друку, яка робить вироби для військових, каже Михайло Миленко. За його словами, сьогодні вдалося зібрати 30 кубометрів сміття. Локація так дуже віддалена від будь-якого під'їзного шляху. В нас у заповідника є така машинка, яка може сюди доїхати. І ми будемо вивозити ці бігбеги з пластиком у вівторок. І здавати одразу, виключимо сюди ж представників переробних компаній, здамо все і піде все на користь. Кирина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.